Новини. Росіяни починають затягувати військову техніку, зброю та вибухівку в енергоблоки Запорізької атомної станції. Про це повідомляють у Енергоатомі. Компанія вкотре наполягає на необхідності якомога швидшого звільнення Запорізької АЕС і звертається до міжнародного співтовариства із закликом вжити всіх необхідних заходів для цього. Якою є остання інформація про ситуацію на атомній станції, а також що зараз відбувається у Запорізькому регіоні, розпитаємо нашого кореспондента Дениса Розенкова. Він з нами на зв'язку. Денисе, доброго вечора. Розкажи більше і про ситуацію на ЗАЕС, і про ситуацію в області. Так, доброго вечора, студія. Щодо подій на Запорізькій атомній станції, ситуація тут дуже складна. Напередодні з'являлося багато повідомлень про начебто вибухи, які лунали неподалік цього ядерного об'єкту. Місцеві жителі повідомляли про дим, який бачили біля атомної станції. Російські телеграм-канали буквально за кілька хвилин повідомили про те, що це було спричинено роботою запорізьких безпілотників «Камікадзе». Частково цю інформацію підтверджували і у Збройних силах України. Втім, фахівці, які працюють близько з атомниками, попереджають, що до такої інформації треба ставитися вкрай обережно. Справа в тому, що це можуть бути просто російські фейки, спрямовані на можливість укриття на території станції ворожої техніки. Як бачимо, сьогодні таке підтвердження вже було надано в Енергоатомі. Так, за повідомленням компанії, російські військові затягнули щонайменше 14 одиниць важкої техніки, військової техніки з боєкомплектом, зброєю та вибухівкою до машинної зали першого енергоблоку ЗАЕС. Повідомляється, що весь арсенал ввезеної важкої техніки з усім боєкомплектом перебуває на даний момент зовсім поруч із обладнанням, яке забезпечує роботу турбогенератора, де міститься легкозаймисте масло, яке охолоджує парову турбіну, та ще є вибухонебезпечний водень, який використовується для охолодження генератора, і багато інших таких легкозаймистих речовин. Навіть важко уявити собі, що може бути і до чого можуть привести такі рухи поблизу найбільшого ядерного об'єкту у Європі. Щодо ситуації загалом на Запорізькому напрямку, проблемою тут залишається евакуація. Зараз кілька сотень автомобілів, це кілька тисяч людей, чекають на виїзд з території тимчасово окупованої Васильівки. Люди чекають тут в чергах вже більше тижня, фільмують, ось ми можемо бачити, вони фільмують пожежі, які влаштовують окупанти біля блокпосту. Ось що про цю ситуацію каже очільник Васильівки, прошу в прямому. Дуже велика кількість людей, яка стоїть на пропуску Васильівка. Ті люди, які хочуть евакуюватися, але немає такої можливості. Таке бачення, що супротивник накоплює людей для того, щоб вони, мабуть, служили живим щитом. Загалом очільники територій, які зараз перебувають під тимчасовою окупацією, очікують нову масову хвилю евакуації вже ближче до осені. До осені майже на всіх територіях, тимчасово окупованих територіях, осінньо-зимний період принесе великі комунальні проблеми, адже майже всі газові та більшість електричних мереж зараз знищені ворогом. І виживати людям в таких умовах буде вкрай важко. Ось пряма мова міського голови Оріхова, його думку з цього приводу, прошу. У нас майже всі знаходяться на індивідуальному опаленні, тобто здебільшого газовому. То з дуже великим острахом дивлюся в майбутнє з точки зору опалювального сезону. А чого з великим острахом? Тому що це не за моїми підрахунками, це за підрахунками фахівців, наших ремонтів, десь близько 70% електричних мереж були в загальної кількості, загальної протяжності від 35-ок, 10-ок, 0,4-ок, були пошкоджені, відремонтовані. Ви самі собі розумієте, що таке відремонтовано в умовах війни. І якщо піде навантаження опалюваних електроприборів на те, що в нас залишилося, система має можливість не витримати її.